Сергія Мельничука і Сергія Клюєва позбавили депутатської недоторканності. Подання до парламенту генпрокурор подав ще 12 травня. Сьогодні проголосували. Хто був за, хто проти, розкаже Вікторія Пластун. З півгодинним запізненням до сесійної зали входить Сергій Клюєв. Питання позбавлення його недоторканності – перше в порядку денному. Щодо нього Генпрокуратура направила одне подання – на притягнення до кримінальної відповідальності. Арештовувати Клюєва і брати під варту не планують. У Клюєва що, немає приватних літаків, що він не втече завтра з України, чи що? Чи може він не підкупить так звані правоохоронні органи, що його так само повідпускають? Що за маячня взагалі-то? Бандит режиму Янукович, один з головних, організовував тітушок, фінансував антимайдан. На ньому Межигір'я було записано. До речі, цих епізодів в вашому поданні чомусь немає. Ви тільки по кредитам в банку його потягуєте. Виконувач обов'язків генпрокурора пояснює, для затримання Клюєва немає підстав і зачитує статті, за якими його підозрюють. Клюєв, в його діях вбачаються ознаки кримінального правопорушення, передбаченої статтею 190, це шахрайство, і 191 частиною 4, частиною 5, вибачте, частиною 5 – це розкрадання державних коштів в особливо значних розмірах. З трибуни нардеп від радикальної партії озвучує ще один аргумент для взяття Клюєва під варту. Вчора і сьогодні в залі інколи ставало дуже тихо і було чутно шелест купюр. І я знаю, що дуже багатьом депутатам з різних фракцій пропонували і пропонують гроші, щоб вони за це не голосували. За Клюєва, за Мельничука. Сергій Клюєв на обвинувачення у даванні хабарів не реагує і заперечує свою вину. Відповідально хочу заявити, що я не причастен ні к одному із інкримінуючих мені Генеральної прокуратури преступлень. Генпрокурором не приведено ніяких інших доказательств, які свідчили о наличии моїх дійсних состава преступления. Проти зняття з Клюєва недоторканності виступає опозиційний блок. Всі звинувачення називають політичною розправою. То, что вот эти крики раздаются из зала, ну, я не знаю, что вам как комментировать. Если не будут сидеть в тюрьме те, кто сегодня разворовывает все равно, сегодня. У нас уже национальная игра украинская. Когда человек сбежит, разворует, его потом ищут. Давайте сегодня не давать им разворовывать страну. Спікер заспокоює депутатів і ставить позбавлення недоторканності Сергія Клюєва на голосування. 287 рішення прийнято. Далі виконувач обов'язків генпрокурора розповідає депутатам про підозри щодо Сергія Мельничука. А от його не просто хочуть лишити недоторканності, а й просять у депутатів дозвіл на взяття під варту. Мельничука звинувачують у створенні бандитського угрупування і незаконному триманні зброї. По батальйону «Айдар» на сьогоднішній день в ході слідства виявлено недостачу більше ніж тисячі автоматів. Один з епізодів, будемо говорити, протиправної діяльності, пов'язаний із життям і здоров'ям офіцера батальйону «Айдар». Мельничук всі 15 хвилин виступу, які йому відвели на захист, озвучував звинувачення до тих, хто готував подання і керівництва силових структур. Звинувачення Генпрокуратури називає безпідставними. Кожне звинувачення далі будемо розглядати з адвокатами і юристами і подавати зустрічні позови. Це все треба доказувати в судах. Я тільки за те, щоб процес був відкритий, чесний, і тоді у відповідь, щоб кожен поніс відповідальність за це. Подання про арешт та тримання під вартою депутати не підтримують. А от щодо зняття недоторканності Сергія Мельничука більшість голосує «за». 262. Рішення прийнято. Тепер проголосовані подання має затвердити спікер парламенту. Володимир Гройсман за законом має 10 днів на те, аби поставити підпис. І вже тоді Сергій Мельничук та Сергій Клюєв будуть позбавлені депутатської недоторканності. А відтак прокуратура зможе проводити всі необхідні слідчі дії. Вікторія Пластун, Андрій Скорик, Вадим Тимофєєв. Новини на Першому.